На Кольцова 41 хочуть змінити владу. Мешканці багатоповерхівки незадоволені роботою голови ОСББ, якій довірили вести фінансово-господарську діяльність будинку, тому хочуть обрати іншого. От рядом 43-й дом, пенсіонерка жінка, тихо, спокійно собі працюють, не шикують, але у них все в порядку. У неї був контракт до 31 декабря. Танечка, пожалуйста, отчитайся. Потому что как-то работы не видно. Трубы лежат в правлении, потом они исчезли, водопроводные. Трубы лежат, канализация, потом тоже исчезли. Вот сейчас спуститесь вниз и посмотрите на помещение правления. У приміщенні правління ОСББ і справді безлад. Якщо такою ж була і робота голови, то людям можна лише поспівчувати. От до чого довели. Зламали домофон. От це все правління бувше. От ви бачите вхід в підвал, який, извините мене, без ключа, без замка. От це паутина, яку навіть не поснімали. От це... При вході – це ужас. Тепер ви слышите, як тече вода? От вона тече вже 3 місяці. У якому стані підвал видає сморід, який відчуваєш, лише підійшовши до під'їзду. Та реальну картину ми побачили, лише спустившись у нього. У 2014 році були виділені гроші на заміну повністю капітального ремонту водопроводу. На сьогоднішній день він до сих пор, як ви бачите, старий, незаміненний. Не сьогодні-завтра вона може просто прорватися, зламатися, і люди будуть просто сидіти без води. От ця ситуація, яка во всьому домі, тобто труби, як ви бачите, вони всі не закріплені і тримаються в повітрі. Состояние їхнє, ну, как бы ужасно, вони забиті, із-за цього у людей неправильна циркуляція системы отопления, и у них холоднее батареи. Ливневки, они вроде и заменены на пластик, но у них не создан уклон. То есть вода с крыш стекает не на улицу, как должна, а стекает все равно в подвал. Они вроде и заменены, но сделаны неправильно. Сам технік будинку показав нам і новенький елеваторний вузол, який за 15 місяців роботи ОСББ повністю замінили лише у першому під'їзді. Здесь были старые задвижки, полностью менялись под манометры, краны новые, то есть под градусники ставились вот такие вот штучки. То есть новые краны перекрывающиеся ставились. Единственное, оставался старый элеваторный узел, то есть сопло называется. То есть это требование ТЭЦа. На сегодняшний день можно каждый подъезд отдельно перекрыть, то есть до вступления в ОСМД, то есть можно было только перекрыть весь дом. То есть если какая-то авария в первом подъезде, то есть мне надо перекрыть весь дом и слить. Вот. На сегодняшний день я могу перекрыть ровно один подъезд, сделать аварию, весь дом с теплом идет. Плюс в старых задвижках, если там где там увидим, я покажу. У них забиты, они текли тут постоянно, то есть постоянно было мокро, и получается, они ну, не функционировали как надо. Они забиты были, то есть мы все чистили, делали, чтобы была лучше циркуляция дома. Забігаючи наперед, варто сказати, що переобрати голову ОСББ мешканцям будинку так і не вдалося. Розділившись на два табори, люди майже годину з'ясовували, де і як потрібно проводити зібрання. Регістрація присутніх на загальних зборах – це необхідно для того, щоб потім, по результатам зібрання, це буде доказательство, що люди прибули на зібрання. Пожалуйста, регістрируємося. Явна ініціативна група говорить о том, що жителям потрібно нарушати законодательство, вони не хотят. Мы вам не доверяем, начнем с этого. Вы нас обманываете. Это не значит ничего. Пойдите вы сюда, не мы туда. Здесь собрались два лагеря, как и в государстве. Не надо вот это без, как говорится, беззаконие творить. Есть правление, которое должно отчитаться, которое должно вынести повестку дня, и по повестке дня мы будем работать. Никто не подает ни одного голоса, только тот выступает, а потом уже поднимаете руку и говорите. Потому что так не будет порядка никогда в жизни. Зачем вот эта вот инициативная группа уже избрала председателя, правление? Мы собрались на собрание, чтобы избрать его. Правильно или нет? Правление. А на правлении, согласно уставу, будет избран председатель. Врешті-решт зібрання розпочалося. Люди вимагали від голови ОСББ повного, в першу чергу, фінансового звіту. Ви отримали зарплату. Ви председатель ОСББ. Доложите нам по кожному під'їзду, що ви зробили. Були зроблені за цей період 3 під'їзди ліфтові, каналізація повністю вся перебрана. Зараз я всі суми перечислю. Була перебрана обща щитова на весь дом, були перебрані по під'їздам розподілительні щитові. Протягом зібрання вже налаштовані на скандал люди не стримували своїх емоцій. Роботу голови ОСББ як критикували, так і оправдовували. Бо, як з'ясувалося, у будинку проживає чимало боржників. Квартплату вони не сплачують, а от претензій мають чимало. В кожній квартирі, квартира 11, є боржників. Є люди, які принципіально не просять
за квартиру. Общая сумма долга 34 тысячи гривен. Люди не платят, люди бессовестны. И мусор выносят, и ездят бесплатно в лифтах, а оплатить нет. Председатель ОСББ, он выбран людьми. Люди имеют полное право с него спросить в любую минуту. По деньгам, куда они тратятся, по работам, которые выполнены, не выполнены. А самое главное, они также должны принимать участие в жизни своего дома. До головного питання щодо обрання голови ОСББ люди так і не дійшли. На Кольцова, 41, і досі безвладдя. Ірина Мізінцева, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».